А поки народні депутати і кандидати готуються до позачергових виборів, обранці місцевих рад працюють. 30-та позачергова кадрово-бюджетна. Депутати Запорізької обласної ради зібралися на засідання у порядку денному 35 питань. Перші 19 питань стосувалися кадрових перестановок, звільнення, призначення виконуючим обов'язки і подовження контрактів з керівниками установи закладів, підпорядкованих обласній раді. А також у цьому блоці депутати проголосували за приєднання комунального підприємства теплоенерготехнології до КП «Запорізький інститут регіонального розвитку». Далі дали згоду на затвердження антикорупційної програми облради на цей і наступні роки, після чого перейшли до внесення змін в обласні програми. Щодо розвитку освіти, охорони природних ресурсів, будівництва, реконструкції, модернізації інфраструктури, а також регіональної цільової програми «Питна вода» депутати були одностайні і їх ухвалили. Натомість щодо змін у програмах охорони здоров'я, розвитку автомобільних доріг і затвердження порядку надання адресної грошової допомоги, вони не порозумілися і вирішили більш ретельно вивчити ці питання, щоб повернутися до них восени. Детальніше про підсумки сесії ми розповімо у наступних випусках «Алекс.Інформ».